Привіт усім! Це Hello Body та фітнес з відкритим. Я з задоволенням представляю вам олімпійську чемпіонку. Неперевершену дівчину, ми з нею познайомились вже ближче. Тренувальна завжди починається з розмінки. Навіть на воді. Вирушаємо за Настею, аби дізнатись, як вона тренується. Олімпійська чемпіонка, переможниця і допоки що їй немає рівних. Настя, скажіть, будь ласка, скільки часу займає ваше тренування кожного дня на воді? Все залежить від того, який напрямок обрав тренер, але це від 2-3 годин на воді зранку і десь 1,5-2 години ввечері. Скільки кілометрів треба пропливти? Прогрести, все залежить від того, які цілі поставлені, але якщо така довга в нас тренування біля 3 годин, то це майже 30 кілометрів, буває трішки більше. Якщо це просто тренування з якоюсь набором скорості з якимсь, то це може бути і 18, і 20, і 25. Це ж все залежить від погодних умов, тому що зараз вода спокійна. Але вона може бути неспокійною, може бути сильний вітер, або навпаки вітра немає, але йде така волна, на якому ми не можемо нормально гристи, тому що весла довгі і ми можемо цеплятися ними, заціплюватися. В нас є час, який, наприклад, тренер говорить нам там 12 разів по одній хвилині через 2 хвилини відпочинку. І ти маєш йти тим темпом. У нас тут стоїть, зараз я його з собою не взяла, спеціальний темповік, строкоч називається, який вичитує, вираховує нам кілометраж, час і темп, з яким швидкістю ми ходимо. На сьогодні вже тренування на воді завершилось? Сьогодні в нас було не зовсім тренування, в нас сьогодні і вчора був контрольний старт, так називаємий. Після карантину ми вперше пройшли такі 2 кілометри максимально, як кажуть. Це як маленькі змагання між собою. Себе треба перемогти, так? В першу чергу себе, а потім всіх остальних. Тому сьогодні в нас така невеличка була тренування. Задоволені результатом? Так. Після того, як коли ти сидиш на балконі 2 місяці і вийшов перший раз на таку воду, я б сказала, то це мені подобається. І час більш-менш є від чого тепер відштовхуватися і намагатися покращити свій результат. Наостанок тоді, те, що треба засвоїти усім спортсменам. Ніколи не здаватися, а треба тільки йти вперед. Thank you.
Мені настільки приємно, що змогли сьогодні побачити усе тренування, побачити життя, можна сказати, з іншого боку. Я хочу запитати питання, яке стосується, мабуть, кожної людини. Угу. Бути чемпіонкою, як це? Що це таке взагалі? Я не знаю. На це мені дуже важко відповісти, тому що моя мама завжди каже, чому ти цього соромишся? Я кажу, я не соромлюся, ну... Я не можу ходити і кричати на весь світ. Вау, клас, я така прикольна, подивіться на мене. Ні, я скромна, абсолютно спокійна. Це було, це є. Ті люди, які мене знають, вони мене поважають, і я їх також дуже сильно люблю. В такій красі тренуватися, це, мені здається, задоволення. Бо наша річка, Дніпро, от зараз же Лататя цвіте, багато є пташок. Навіть змії попадаються в воді. А ось, чи не заважає це тренуванню? Ні, нас не заважає. Заважають нам часом ті, хто люблять спорт, відпочинок на каяках, сапах, тому що вони не реагують на нас. Ми йдемо з дуже великою швидкістю, ми завжди йдемо спиною. Для того, щоб побачити, що ззаді, ми як сови повертаємося навкруг себе і дивимося. Але часом буває так, що ти кричиш там вліво, вправо, стопор, стоять, кидають весла, і все. І ти розумієш, що ти вже не вспіваєш, ти можеш вдарити. Весло в нас іде, називається топор, бо він в такій формі. І якщо лопаткою, великою лопастю ти вдаряєш, це не так боляче. Але якщо ти розвернув весло, ти можеш дуже сильно підрізати і навіть розрубати ногу. Тому ми завжди попереджуємо, будь ласка, коли от у нас є... Оренду здають, розмовляйте зі своїми спортсменами, поясніть, що тут є професійні спортсмени, що ми не дивимося, що трішечки треба треба мати самоповагу для того, щоб ми їм не заважали відпочивати, а вони нам працювати. Ось такі важкі знаряддя ти носиш, я знаю, що 25 кілограмів. Човен і ці весла – це важко носити на собі весь час. Це весь час так? Кожного дня туди і назад. І руки, можна глянути. Ось такі вони, гарні, дуже ручки, гарні манікюр. Це дуже гарні руки, бо в нас буває так, що я не можу навіть вілку тримати. Тому що насамперед був мозольчик, потім він починає гнити, потім ти заливаєш його перекисю, потім заливаєш його йодом, ходиш з такими от ручками, десь не тільки дві, а потім воно потрішечки становиться такими гарними. Вже руки починають налаштовуватися на великий спорт. З приводу тих змагань, які будуть наступного року, всі ми сподіваємося, що вони все-таки будуть, так? Чи є зараз вже готовність до вирушання в бій? Як кажуть в нас, ми завжди готові. Будемо насамперед розуміння того, що Міжнародний олімпійський комітет разом з нашим олімпійським комітетом, з Сергієм Назаровичем Бубка, вони роблять все, щоб спортсмени ні в чому не нуждалися. І вони роблять онлайн-трансляції, повідомлюють самі останні новини, які тільки є. І поки що Токіо відбудеться, я так розумію, що будуть якісь внесені нові зміни, тому що вони самі трішки не розуміють, що буде завтра, як кажуть, насамперед. І ми готуємося, змагання відбудуться, але в якому масштабі поки що не зрозуміло. Ні нам, ні ним. І вони насамперед забезпечують здоров'я спортсменам, щоб спортсмени були здорові. І все-таки змагання відбудуться. Як це буде, ми не знаємо. Ми готуємось. Звичайно, готуватися – це найперше. Треба бути завжди в формі, треба бути першим і перемагати той час, який був раніше. Свій, маю на увазі, час, так, обов'язково. Вже є результати зараз? Невеличкі результати в нас є. Ми проходимо контрольні такі невеличкі старти. Тренер дивиться, що нам треба, де додати, де... що зробити там, більше в силі, чи або в виносливості, або в скорості. Це все тільки тренер. Так. Що, Настя, бажаю тоді великого успіху. Дякую. І ми будемо тримати кулачки, будемо переживати, будемо дивитися. І я так сподіваюся, що все буде добре цього року, наступного, так? У нас має бути все добре. Тільки так. Тоді наступного разу зустрінемось. Па-па. Так.